Больших городах нашей страны и в Комсомольске в частности. Вот. А она призвана показать то, что как бы, Украина всю жизнь потерпала від ворогів і боролася за незалежність як 300-400 років назад, так і сейчас. І от сейчас Наталья Петровна поможе нам, зачитає. Это Іван Сірко, герой України. Также он здесь был на возле Кіліберди, освобождав. І наш земляк Микола Зайцев. Іван Сірко, військовий і політичний український діяч, легендарний кошовий отаман Запорозької Січі і усього війська Запорозького Низового. Здобув перемогу в 55 боях, тому цілком справедливо вважався найуспішнішим оборонцем українського народу. Герой багатьох українських пісень і казок. Після своєї смерті вважався характерником. Брав участь у війнах Богдана Хмельницького з Польщею, але найбільших лаврів здобув у боротьбі з турками і кримськими татарами. 1675 року Сірко здійснив блискучий похід, заблокувавши вторгнення Туреччини на Чигирин, розбив Кримську Орду і яничарів Ібрагім Паші, які вдерлися на Україну. Остання бойова акція Івана Сірка була здійснена за кілька місяців до його кончини. 1680 року спільно з донцями Сірко востаннє опустив свою переможну булаву в битві з ординцями. Повертаючись з походу, занедужав і поїхав в Січі в село Рушівка, де і помер 1 серпня 1680 року. Зайцев Микола Володимирович народився у місті Комсомольсько-Полтавської області 1977 року. У 1992 році закінчив 8 класів Комсомольської загальноосвітньої школи номер 4. Стати військовим і служити батьківщині Микола мріяв ще з дитинства. Тому з осені 96-го року ніс строкову військову службу в лавах Національної гвардії України. А після демобілізації в 97-му році таки досяг своєї мети і вступив до Харківського військового інституту Національної гвардії України. Закінчив навчання із червоним дипломом. З 2002-го служив у Мукачівському прикордонному загоні на посаді заступника начальника служби ракетно-артилерійського озброєння. Далі очолив службу РАО Мостиського прикордонного загону. У 2008 році переведений в навчальний прикордонний центр села Оршане Черкаської області. Заочно закінчив Хмельницьку академію прикордонних військ. Свою сім'ю Микола Зайцев створив у 2011 році, а 22 травня 2014 року у родині народилась довгочекана донечка Ліда. Та сімейне щастя героя тривало недовго. Військову частину Миколи залучили до підсилення східного державного кордону України під час проведення антитерористичної операції на Донбасі. 14 червня 2014 року під Маріуполем бойовики із гранатометів розстріляли колону автомобілів українських прикордонників. Рятуючи поранених бойових товаришів під час обстрілу, Микола сам поліг смертю героя від снайперської кулі. Поховали славетного земляка у рідній комсомольській землі на Полтавщині. 20 червня указом президента України Петра Порошенка за особисту мужність та героїзм, проявлених у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, майора Миколу Зайцева посмертно нагороджено орденом за мужність 3-го ступеня. Як бачимо, історія, кривава історія України твориться і сьогоденні. Тому
Слава всім героям із минулого, із сучасності. Сподіваємося, що в майбутньому таких сторінок не буде.